Спортивна реабілітація – один з найкращих методів повернення поранених військовослужбовців до нормального життя. Про це добре знають учасники відбору до збірної України на марафон морської піхоти у Вашингтоні. Тож близько 20 воїнів, що зазнали поранень і травм внаслідок участі в бойових діях, вийшли на дистанцію в Києві. Про мету благодійного забігу та додаткову мотивацію для його учасників розповість наш власний кореспондент у столиці Вадим Коробенко. Після важких боїв на Донбасі, травм, поранень і захворювань, вони таки знаходять у собі сили та рішучість і виходять на благодійний 10-кілометровий забіг. Тут немає переможців та переможених. Ця історія точно не про медалі. Багато є знайомих, які ампутовані або зовсім сліпі. І вони біжать, вони борються. Це настільки психологічне піднесення, що не хочу брати лікарів, але інколи лікарі безсилі, тому що ця енергетика, ця атмосфера, вона неперевершна і нічим її на даний момент не заміниш. Благодійний забіг також є етапом відбору до збірної України на марафон морської піхоти у США. Наша держава входить до світового пулу Allied Forces Foundation, який проводить змагання для поранених військовослужбовців країн-партнерів. Є трьох країн, які залучені до реабілітації ветеранів, як правило, це ті, які воюють десь. Сполучені Штати на першому місці, Великобританія входить до цієї групи, як не дивно, Данія, дуже активна ветеранська групіровка, Польща, Грузія, Україна, Канада. Такі забіги відбуваються в кожному великому місті України. Проте це не змагання, а тест на спроможність кандидатів долати довгі дистанції. Склад команди відбиратимуть не за результатом, а за рівнем мотивації та знанням англійської мови. Олександр Бабич вже виступав на марафоні і продовжує власним прикладом надихати побратимів. Наприклад, для мене це спрацювало. Я коли поза минулого року бачив, що хлопці готуються до марафону, це мене надихнуло. І я сам собі сказав, якщо вони можуть, то я також зможу. Група поранених ветеранів тренується тричі на тиждень, зокрема і на НСК «Олімпійський» у Києві. За процесом пильно слідкує головна тренерка команди, майстер спорту з легкої атлетики Наталія Крушинська. В них є основне – це бажання. Бажання покращувати своє здоров'я, бажання удосконалювати себе. Найскладніше – це все-таки є підготовка до марафону, до 42 кілометрів 195 метрів. На Україні! Склад збірної України на марафон морської піхоти у США оголосять на початку липня. Сам забіг відбудеться у Вашингтоні 25 жовтня цього року. Вадим Коробенко, Владислав Казаков, Київське бюро телеканалу «Д1».